страшенно не вистачало адреналіну. Це не фотошоп, це дресирований кот. Штука в тому, що коли ви щось починаєте нове для себе і незвідане, коли ви намагаєтесь перебороти якісь фобії, про які я вже трошки сказав, ви відчуваєте адреналін. І страшно стати залежним від цього адреналіну, тому що так чи інакше ви його потребуєте, якщо час від часу, на початку там подорожі у вас він з'являється, а потім ви вже подорожуєте і у вас немає адреналіну. Чому? Приміром, коли ви перші рази сідаєте там, їдете автостопом і сідаєте до когось в машину, то ви відчуваєте якийсь там страх, ви одразу думаєте про медіа, які там розповідають, що там навколо сьогодні вбито 200 осіб, там з'їдено стільки-то немовлят, і всі-всі історії. От, і ви думаєте, блін, я можу стати тим немовлятом, ти життя. От. І ця вся штука, вона якби на нас давить, і тому в нас якби виділяється адреналін. І власне, коли ви вже сідаєте в 10-ту машину, в 100-ту, в 1000-ну, то ви вже просто заходите як до себе додому, да? Сідаєте в фуру до якогось незнайомого дядьки, і ви вже знаєте, де там в нього що, там, почуваєте себе вже як вдома. Деяка іконка. В Україні деяка іконка. Наприклад, я, подорожуючи по Росії, я вже вивчив абсолютно репертуар групи «Бутирка», наприклад. І я, в принципі, можу підспівувати там за ростовською братву. Ріпші — це люди, з якими треба просто жорстоко торгуватися. Просто там, і це роблять всі. І всі там, доходить до образ, до кричання, це театр просто. Ти торгуєшся, ти кажеш, а ти там їдеш занадто, він тобі каже, ти там, там неправильно говориш якесь слово. А ти йому кажеш, а ти стоїш босий. А він тобі каже, а ти там занадто великий, щоб їхати так дешево в мене, на плечах. От це все продовжується, це просто якийсь потік свідомості перетворюється, це торгування. І в цьому регіоні ви торгуєтеся в банку за курс валют, ви торгуєтеся в авіакасах за авіаквиток, ви торгуєтеся в готелях, в офіційних, там, Хілтон, нема питань, заходиш і торгуєшся. І вас нічого не стримує, ви в Азії, ви торгуєтеся за все. І потім ви приїжджаєте десь в Німеччину чи Францію, і ви розумієте, що ви не можете використати вже цей навик. Бо зайти в банк і поторгуватися — це досить дивно, що там з банкоматом почати розмовляти. На першій світлині вона ніяк не пов'язана з другою, це В'єтнам. І всі сидять на таких маленьких стільчиках, бачите, ось де колесо мопеду, а ось де закінчується стільчик. Тобто це до там 40 чи до 50 сантиметрів. І весь В'єтнам, просто всі, всі кафе, крім дорогих ресторанів, стоять такі стільчики. І практично неможливо знайти кафе з нормальними стільцями. Тобто ви приходите і сидите на корточках, і здебільшого там продається пиво і сімочки. В'єтнам просто комуністична країна, і вона традиціями своїми не сильно відрізняється від тих країн, які теж претендували бути комуністичними. Наших сусідів. От. Можливо, у вас є якийсь варіант, чому маленькі стільчики? Штука в тому, що знаєте, що таке СПД і єдиний податок, правда? Як більшість людей обходить обходить нормальне оподаткування і платить єдиний податок. То у В'єтнамі є трошки інша штука. Коли у вас в кафе стільчик більше 50 сантиметрів, то ви платите податки. А коли менше 50 сантиметрів, то ви не платите податки. І все. Ви завжди отримуєте якийсь безцінний досвід, тільки коли ви рухаєтесь. І це неважливо, це подорож там на маршрутці по місту, чи це подорож десь кудись далеко. Не обов'язково віддалятися від свого дому, щоб отримати якийсь досвід. Але до цього досвіду треба йти, треба розуміти, що досвід — це важливо.